Нові друзі України, що непокоїть наших прибічників у Європарламенті? Причини смерті невідомі. На чиїй совісті загибель дитини у Рівному? Ви вкрали моє дитинство. Грета Тунберг дала публічного ляпаса світовим лідерам. Говоримо про події вівторка. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. У Нью-Йорку стартувала 74-та сесія Генеральної асамблеї ООН. Президент Володимир Зеленський виголосить промову під час загальних дебатів. А на полях Генасамблеї зустрінеться зі світовими лідерами і матиме годинну розмову з Дональдом Трампом. Зеленський сподівається, що бесіда буде продуктивною. Про це він заявив під час спілкування з представниками української громади у Нью-Йорку. А от переговори у нормандському форматі, за словами президента, відбудуться вже найближчим часом. Від них очікують певних результатів, конкретних термінів припинення війни і повернення українських територій. Дмитро Анопченко стежить за всім, що відбувається у Нью-Йорку. Зараз до ефіру готується його матеріал, тож ви зможете його побачити трохи пізніше. Що відбувається довкола екс-очільниці Нацбанку Валерії Гонтаревої, колишнього спікера Андрія Парубія і в чому суть формули Штайнмайера? Такі питання поставили євродепутати своїм українським колегам. Нові друзі України в Європарламенті сьогодні провели своє перше офіційне засідання у Брюсселі. Про що йшлося, розкаже Олена Абрамович. Групу підтримки України в новоскликаному Європарламенті зібрав депутат від Литви Петрас Ауштрявічус. У цій справі в нього вже є досвід, адже мав мандати під час попереднього скликання. І так само гуртував депутатів довкола українського питання. Я просто продовжую ту роботу, яка натурально почалася 5 років тому, в 2014 році, щоб питання України був би все время на повістці дня. Щоб ніхто не сказав, бо, знаєте, що це второстепенний питання. Для безпеки Європи, для, я би сказав, співпраці в Європі, це необхідно зробити. У новій групі підтримки 50 євродепутатів. На перше засідання прийшло близько половини. Серед них і переобрані, котрим досі небайдуже українське питання. Наприклад, Сандра Кальнієта. Її дуже цікавило, зокрема, що саме Україна вбачає у формулі Штайнмайера. Де саме пролягають червоні лінії і які умови для України прийнятні? І ще одне питання. Що відбувається довкола колишньої очільниці Нацбанку Гонтаревої? Це мене дуже бентежить. Занепокоєння викликало в депутатки й порушення кримінальної справи проти колишнього спікера українського парламенту Андрія Парубія. Відповідала Іванна Климпуш-Цинцадзе, яка очолила делегацію з Верховної Ради. І запевнила журналістів, такі запитання в стінах Європарламенту – звична справа. Це якраз ті люди, які слідкують уважно за усіма процесами в Україні. І, очевидно, вони відразу дуже гостро реагують на наприклад, ті речі, які можуть потенційно свідчити про проблеми чи то з верховенством права в Україні, чи то з демократичними процедурами. Взяли участь у засіданні й депутати від «Слуги народу». Запевнили, цінують відвертість колег із Європарламенту і пообіцяли, повернувшись до Києва, обов'язково підготують відповіді на запитання, які тут пролунали. Із Брюсселя Олена Абрамович, Олексій Шматов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». В Україні стартували військові навчання «Козацька воля-2019». Це стратегічний командно-штабний вишкіл Збройних сил разом з іншими силовими підрозділами. Головна мета – перевірити нові структури, створені за класифікацією НАТО. Особливо під час підготовки і ведення бойових дій в разі широкомасштабної збройної агресії. Навчання триватимуть по всій країні. І до подій на фронті. Противник не припиняє провокувати армійців на вогонь у відповідь. Двічі від початку доби бойовики атакували оборонців Травневого на Луганщині. На Донецькому напрямку окупанти з мінометів гатили по наших позиціях під Мар'їнкою. Активні бойові дії точилися і поблизу Красногорівки. З передової репортаж Руслана Сміщука. Передові позиції під Красногорівкою. На горизонті окуповане селище Старомихайлівка. Відніються шахти, терикони і на перший погляд порожні будівлі. Але це омана. Насправді там вогневі точки бойовиків. І саме з того напрямку атакують армійців. Сьогодні вночі близько 11 години вечора російські бойовики почали прицільний обстріл нашого зводного опорного пункту із району населеного пункту Старомихайлівка із шахти. Вели обстріли з глибних кулеметів, також із снайперських гвинтів калібру 12,7. Обстріл тривав близько 2 годин. Коли черги загриміли небезпечно близько, армійцям дали команду на вогонь у відповідь. Спочатку один лишний вистріл провокаційний,
Вот. Потом уже начали автоматическое оружие, пулеметы такое вот. И начали дать ответку, давали им. То есть мы, ну, приглушили их действия, чтобы, ну, в дальнейшем было спокойно. І так майже щоночі. Як їм приспічить, так вони не можуть давати огонь по нашим позиціям. Ну, в основному, більше всього вони починають свою стрільбу у вечірній час. Десь після 21-ї, отак. А днем так взагалі, ну, різні дні бувають. Тут не буває ані дня цілковитої тиші. Доки працюємо на позиціях, лунає декілька вибухів. Ми вже двічі чули досить потужні вибухи, але, як кажуть військові, це не обстріл, а, скоріш за все, працюють сапери бойовиків, чи то утилізують боєприпаси, чи облаштовують нові укріплення шляхом підриву. Військові показують місця розташування ворожих позицій та вогневі рубежі, з яких іноді стріляє бронетехніка бойовиків, у те, що супротивник, доклавши значних зусиль, щоб звести ці укріплення, тепер піде на розведення військ, армійці не вірять. Вони гарно облаштовані, опані, ведуть спостереження і ведуть по нас вогонь. Бойові машини піхоти, бронетранспортери. У мене враження, що вони не збираються дотримуватись домовленостей і йти на розведення. Тож, як і належить піхоті, щодня копають і зміцнюють власні укріплення. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревун, Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Голова Нацполіції Сергій Князєв подав рапорт про відставку. Про це він заявив під час брифінгу. Спочатку Князєв розповів про успіхи підконтрольного йому відомства і подякував співробітникам за службу. Причини своєї відставки не назвав. На запитання журналістів вирішив не відповідати. Тепер остаточне рішення має ухвалити Кабмін. Я дуже люблю свою роботу. Повністю віддавав її і віддаю себе їй. Це дійсно справа моєго життя, якому я віддав 28 років. Але я прийняв рішення подати відставку. Зараз цей час настав. Я дякую всьому колективу Національної поліції, який працював, працює і буде працювати, продовжувати реформи. Стратегія нами запланована на довгі роки. Честь маю. До побачення. А питання? Масштабна аварія під Києвом. Вантажівка протаранила легковик. Водій загинув на місці. А далі зіткнулися ще 4 авто. Одного з пасажирів доправили до лікарні. Про його стан поки що нічого не відомо. У поліції розповіли, що ДТП сталося через задимленість. На дорозі неподалік села Княжичі, де вночі горіли торф'яники. Рух трасою в напрямку Княжичів досі обмежений. Автівки пустили через бровари, тож там численні затори. 2 місяці арешту без права на заставу для водія вантажівки, що в суботу зіткнулася з мікроавтобусом. Таке рішення Одеського суду. В цій аварії водій маршрутки і 8 пасажирів загинули. За життя ще 3 людей борються лікарі. Водія автоцистерни Олександра Орловського у прокуратурі вважають винуватцем ДТП. Мовляв, він грубо порушив правила дорожнього руху, виїхав на зустрічну смугу. Тепер йому загрожує до 10 років ув'язнення. Чоловік винним себе не визнає. Я помню, що я спускаюсь, смотрю на передню машину, дистанція, щоб була. І гуськом ми так спускаємося, почти на маленькій скорості. Притормажу і удар зразу, і все. На думку органу досудового розслідування, вся слідова інформація вказує саме на те, що саме водій Орловський виїхав на смугу зустрічного руху та допустив лобове зіткнення з автомобілем «Мерседес». На Рівненщині ось уже півроку розслідують смерть немовляти. 6-місячна дівчинка із Костополя померла наприкінці березня. Провели вже 2 експертизи, але висновки суперечать один одному. В документах вказані різні причини смерті дитини. Ані рідних, ані слідчих такі результати не влаштовують. Більше про це в нашому сюжеті. Бабуся й досі не може змиритися зі смертю онучки. Її фаїнці було лише півроку. Крихітка померла наприкінці березня. Їй зробили 4 прививки. 3 французьких в ліву ножку, а пеліміліт у праву. Там, де зробили в ліву ножку, то ножка опухша була. І за 2 години дитяти не стало. Родичів смерті дитини звинувачують медиків. Щеплення фаїні робили в районній амбулаторії у Костополі. Лікарі запевняли, вакцина безпечна, зберігала, як того вимагає інструкція, в холодильнику. Лікар дитину оглянув. На момент огляду дитина була здорова.
Мама погодила, щоб її дитині провели щеплення. Тією ж вакциною, якщо у нас іде поліоміеліт 10 дознень, ми щепили 6 дітей з одного флакона. В жодної дитини не було реакції. Поліція відкрила кримінальне провадження. Розслідують неналежне виконання медпрацівниками службових обов'язків. Я хотів би наголосити, що з точки зору медицини і що засвідчує комісія, смерть дитини не пов'язана з проведенням вакцинації. Заключний висновок судово-медичної експертизи – смерть дитини настала внаслідок захворювання гострої форми мінококу мінгіту, протікання якої супроводжувалося ураженням головного мозку. Рідні Фаїни ініціювали повторну експертизу. Висновки фахівців із Житомира кардинально відрізнялися від попередніх. Житомирські дали нам результат, що хвороба мінгокок є. Ну, дитинка померла не від цієї хвороби, а дитинка захлібнулася смістю в легенях. Зригнула і захлібнулася. У поліції поставили під сумнів висновки обох експертиз, планують провести третю в головному бюро судово-медичної експертизи у Києві. Ми маємо первинний висновок, де написано одне, ми маємо повторний висновок, де написано зовсім інше. Тому і головне бюро судово-медичної експертизи, я думаю, що встановить нам остаточно, яка причина смерті дитини. Експертів, які надавали висновки, тепер перевірять правоохоронці. За службовий злочин їм загрожує до 5 років позбавлення волі. Рідні дівчинки здаватися не збираються і вимагатимуть знайти винних. Кажуть, якщо у Фаїни справді була гостра форма менінгіту, то чому лікар дозволила щеплення? Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. На Львівщині дворічна дівчинка вночі блукала вулицями. Її побачили перехожі і викликали поліцію. Рідна матір до доньки прийшла аж вранці, та ще й не твереза. Як дитина опинилась без нагляду, дізнавалась Христина Гашенко. Дворічну дівчинку об 11-й ночі само на вулиці помітили відвідувачі місцевої піцерії і викликали поліцію. Виїхав наряд ДСО, який почав питатися дитини, чи де її батьки, вона не могла нічого відповідати, була в такому якомусь десь в шоковому стані. Вони її відвезли на швидку. У лікарні медики відразу оглянули та нагодували малечу. Скільки часу дитина блукала на вулиці, невідомо. Зауважень до стану здоров'я, яких особливих не було. Показники життєдіяльності були в межах вікової норми. Нагодували. Переночував. Батьків дівчинки правоохоронці розшукували через соцмережі. За кілька годин відгукнулася хрещена. А вже о 7-й ранку до лікарні прийшла сама мати на підпитку. У крові жінки виявили 1,6 проміли алкоголю. Вона була десь в стані такому, що байдужа, вела себе агресивно. Буцімто всі її щось зробили погане. Був від неї різкий запах алкоголю. Тобто, якщо людина вживає там бутилку пива і на другий день не чути, то а тут був таке враження, що вона допізна вживала спиртні напої. Жінка розповідає, доньку та ще двох своїх старших дітей залишила на батька. Сама ж поїхала на кордон перевезти товари. Я 7 година вечором поїхала. Мене не було. Подзвонила людина, каже, що треба їхати. Я сіла в машину, поїхала. А що сталося, не знаю. Я вже телефон мала, до дітей подзвонила. Дуже шкодую. Не буде більше дитину, нікому не лишу. Сусіди розповідають, сім'я живе в скруті, мають борги за квартиру. Старші діти увічливі, часто допомагають матері по господарству. Діти чемні, діти вітаються, як ви знаєте, такі. От я бачила, коли дітки, то такі, я не знаю, одна входить в школу, друга чи ходить, чи ні, але так от бачила, виносить і сміття, і то його, що допомагають мамі. Через те, що мати була не твереза, доньку правоохоронці забрали. Наразі планують віддати малечу в будинок дитини. А за 2 тижні спеціальна комісія вирішить, повернути дівчинку в сім'ю чи позбавити жінку материнських прав. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львівська область. Роботу британського парламенту зупинили незаконно. Таке рішення Верховного суду країни. Нагадаю, перерву в роботі парламенту на 5 тижнів ініціював уряд Бориса Джонсона після ухвалення законопроекту, що блокує жорсткий Брекзит, вихід ЄС без угоди. Нинішнє рішення суду прокладає шлях для законодавців повернутися до парламенту, де Джонсон вже не має більшості. Раніше прем'єр заявляв, що Британія будь-що має залишити Євросоюз, і як було визначено 31 жовтня, навіть якщо що до цього моменту не буде укладено угоди з ЄС.
Великобританія, Франція, Німеччина звинуватили Іран в атаках на нафтові об'єкти в Саудівській Аравії. У спільній заяві країни закликали Тегеран почати діалог з міжнародними інституціями і утриматись від ескалації конфлікту. Нагадаю, 14 вересня через атаку безпілотників на один із найбільших у світі нафтопереробних заводів у Саудівській Аравії сталася пожежа. Відповідальність за напад взяли повстанці хусити з Ємену, яких підтримує Іран. І повертаємось до Нью-Йорка. Там стартували високі дебати Генеральної асамблеї ООН. Дні, коли з головної трибуни світу виступатимуть перші особи держав і урядів. Виступ Володимира Зеленського запланований на завтра, а от Дональд Трамп кілька годин тому вже сказав свою промову. І, як виявилось, доволі гучну. Про все докладно Дмитро Анопченко. Він стежить за подіями у Нью-Йорку. На Володимира Зеленського цими днями у Нью-Йорку полює багато іноземних журналістів. Всі хочуть з перших вуст почути. Ну а як він сам сприйняв цю телефонну розмову із Трампом, навколо якої такий серйозний скандал в американському політикумі, мовляв, був тиск чи ні, і що саме говорив йому президент США. Втім, на цей момент поспілкуватися із Зеленським не вдалося нікому із медіа. Хтось каже, уникає преси, хтось витримує стратегічну паузу, але факт залишається фактом. Репортери, які чекали біля готелю, де зупинилася українська делегація, залишилися ні з чим. Зеленський разом з дружиною у костюмі та чорних окулярах одразу, як приїхав з аеропорту, пройшов всередину, не сказавши ані слова. Зустріч із американськими українцями теж була у закритому режимі, без преси, лише особистий оператор президента. Її учасники не на камеру зізналися журналістам. Зеленський говорив їм про свої плани, зокрема щодо Криму і Донбасу, а від американського президента очікує відкритості та того, що на зустрічі з ним Трамп, цитую, розкаже, яким є американський план щодо України. Також учасники зустрічі кажуть, Зеленський пообіцяв їм, що всі окуповані території будуть повернуті Україні. Ось послухайте. Ви знаєте, які проблеми в Україні, але ми зі всім впораємося, ми повернемо наші території, обов'язково повернемо наших людей, ми обов'язково переможемо в цій війні. Це зрозуміло, тому що не ми її починали, а хто правий, той завжди перемагає. Ну і сьогодні з самого ранку президент в ООН. О 9:00 за місцевим часом, за Києвом це 16:00, стартували високі дебати. І з часом в цьому залі буде багато порожніх місць. Політики кожен мають свою програму, свої зустрічі у кулуарах. Тому щороку аншлаг тут лише на виступи тих світових політиків, хто здатен стати ньюзмейкером не тільки для своєї держави, але і для світу. Тож поки яблуку ніде впасти, адже всі прагнули почути головну промову дня президента США Дональда Трампа. Його слова, плани і погрози, якщо їх виголошено в ООН, здатні багато що змінити у світовій політиці. Програма Генасамблеї трішки зсунулася. Американський президент почав свій виступ після 10-ї ранку, це 17-та за Києвом. Що саме він говорив, я детально розповім вже у подробицях о 8-й. У Зеленського далі час для двосторонніх зустрічей. Протягом цих днів їх заплановано близько 10, зокрема з першими особами Нідерландів, Норвегії, Чехії, Італії. Але коли саме, команда президента не розголошує. З того, що я чув від дипломатичних джерел, попередньо готувалася на сьогодні розмова із генсеком НАТО. Але головні перемовини, тільки заради яких було варто прилетіти до Штатів із президентом Трампом, нагадаю, вже у середу. І проанонсую ще один захід, на який мало звертають увагу, а дарма. Сьогодні із 7 до 10 вечора за місцевим часом Дональд Трамп влаштовує офіційну вечерю для колег президентів. І те, що я чув тут від дипломатів, це хороша можливість для будь-яких політиків неформально поговорити якраз за вечерею без зайвих людей. Чи скористається цим шансом український президент, знатимемо вже завтра. Зі Сполучених Штатів, Організації Об'єднаних Націй. Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Останні 5 років найтепліші за всю історію спостережень. Про це йдеться у доповіді Міжнародної метеорологічної організації. За підрахунками науковців, за останні роки середньосвітова температура піднялася на 0,2 градуса. Через це льодовики тануть швидше. А рівень океану тепер підвищується не на 3, а на 4 міліметри за рік. Ця статистика не просто викликає тривогу. Нинішні зобов'язання держав для боротьби з глобальним потеплінням і зменшенням викидів, які затверджені в Паризьких угодах, мають бути втричі, ба навіть у п'ятеро амбітнішими. І це, якщо записане, не залишиться просто намірами, а всі заходи справді будуть реалізовані.
Як ви можете? Такими словами до світових лідерів звернулась екоактивістка Грета Тунберг на кліматичному саміті ООН. Експресивну промову дівчини вже обговорюють всюди. Хтось називає її сміливицею, ну а дехто вважає занадто театральною. Що такого сказала шведська активістка, що її виступ прокоментував навіть Дональд Трамп? Тетяна Логунова розкаже. Такі різкі слова на свою адресу світові лідери чули нечасто. Грета Тунберг, школярка зі Швеції, звинуватила президентів і прем'єрів у цілковитій бездіяльності. Я зараз не мала би бути тут. Я мала бути в школі по той бік океану. Та коли вам потрібна надія, ви звертаєтесь саме до нас, до молоді. Як ви можете? Своїми порожніми словами ви вкрали мої мрії, моє дитинство. Вступна промова Тунберг, яка вивела на кліматичні акції протесту сотні тисяч підлітків у всьому світі, тривала не більш ніж 5 хвилин. Кілька разів дівчина ледь стримувала сльози. Люди страждають, люди помирають, руйнуються цілі екосистеми. Планета на межі масового вимирання. А все, про що ви можете говорити, це гроші і казки про вічне економічне зростання. Як ви можете? Виступ Тунберг не залишив байдужим ані політиків, ані журналістів. Одні пишаються її сміливістю, інші закидають надмірну театральність. Не змовчав навіть Дональд Трамп, який несподівано з'явився в залі вже після виступу активістки. У Твіттері американський президент виклав відео її промови і додав глузливий коментар. На вигляд це дуже щаслива юна дівчина, яка сподівається на світле та прекрасне майбутнє. Так приємно бачити. Чи бачила цей твіт сама Грета, невідомо. Президентові США, який не раз скептично висловлювався на тему змін клімату, Тунберг відповіла без слів. Погляд активістки, яка в кулуарах саміту натрапила на Дональда Трампа, вже став справжнім інтернет-мемом. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Новини Європейське бюро телеканалу Інтер. У свій спосіб бореться зі змінами клімату британське подружжя. Вони облаштували сад, в якому дерева ростуть у формі стільців і столів. Пара переконана, що це допоможе вирішити проблему вирубування лісів у майбутньому. Анна Філь розповість, як саме. Ці, на перший погляд, звичайні дерева, насправді майже готові стільці. Таку природну меблеву фабрику винайшло подружжя з британського графства Дербішир. У їхньому саду ростуть більш як 2 сотні крісел. Ось так ми спрямовуємо паростки, щоб з них утворилася спинка стільця. Ці методи не нові. Форму дерев підлаштовували на власний смак ще в стародавньому Китаї та Японії. А Гейвен та Еліс у такий спосіб хочуть вберегти від знищення ліси. На їхню думку, сучасне виробництво меблів неощадне. Півстоліття вирощувати дерево, потім рубати його на шматки, виготовляти безліч дрібних деталей, а потім знову ліпити їх докупи – усе це таке марнотратство. Наша ідея в тому, щоб дерево росло вже одразу в потрібній формі. Це наче природний 3D-принтер. Окрім стільців, вирощують люстри й столи. Надалі асортимент планують розширити. Ще так багато всього можна зробити, наприклад, виростити обідній стіл. Мабуть, це буде наше наступне завдання. Однак чекати такий великий виріб доведеться десятиліття. Стілець росте в середньому 6-9 років. Потім ще рік іде на оброблення і висихання. Разом із часом збільшується й ціна. Готове крісло обійдеться у 12 тисяч доларів. А втім, попит на екологічні меблі є. Я придбав собі 6 таких стільців. Думаю, саме такими будуть меблі в майбутньому. Це чудовий спосіб менше шкодити природі і при цьому створювати красиві речі, адже кожен стілець – це ніби витвір мистецтва. Графік замовлень у меблярів розписаний більш ніж на 10 років уперед. Незабаром Гевін та Еліс планують розширити свій сад, а ще навчати ремесла всіх охочих. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Кількасотметрові мапу та прапор КНР із перцю чілі виклали китайські фермери. Свій витвір присвятили майбутньому 70-річчю Китайської Народної Республіки, яке відзначатимуть 1 жовтня. Масштабний вияв патріотизму добре видно з висоти пташиного польоту. Нині в країні саме добігає кінця сезон збирання перцю, тож матеріалу для грандіозного зображення не бракувало.
Визволеному штурманові артилерійського катера «Нікополь» Владиславу Костишину вдома вручили прапор Військово-морських сил України. Його підняли перед Черкаською обладміністрацією 9 місяців тому, коли моряка схопили російські силовики. А сьогодні цей стяг подарували Владиславові з нагоди його повернення. Тиждень після звільнення хлопець разом із побратимами пробув у шпиталі. Тепер він у відпустці. Планує провести її з рідними, а згодом повернеться на службу. Інцидент у Керченській протоці коментує однозначно. Як ви знаєте, Крим – це анексована територія, і Керченська протока, і Азовське море – спільне, як України, так і Російської Федерації. Те, що вони зробили, це з їхньої сторони неправильно. Я вважаю, що ми правильно все зробили, і в подальшому так же буде правильно. І це все. Дякую вам за увагу і до завтра.